У причутті чогось надзвичайного вони поспіхом вдягають фартушки та кухарські капелюхи. Для вихованців Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації це вже друге інклюзивне заняття на кулінарному проєкті «Смакуємо по-особливому». На майстер-класи приходять не тільки діти з інвалідністю, а й студенти та школярі. Це соціалізація. Причому це соціалізація для обох груп учасників цього процесу. Дітям, котрі відвідують центр реабілітації, потрібно бачити сприяння, підтримку і допомогу дітей, котрі не мають видимих вад. На другий кулінарний майстер-клас прийшли студенти з медичного університету. Юля, Діана та Адріана планують не тільки допомогти приготувати смаколики, а й знайти нових друзів. Ми взагалі дуже раді, що стали частинкою цього заходу і з власної ініціативи поводилися стати волонтерами, адже це неабияка практика для будь-якого практикуючого лікаря чи для майбутніх нових поколінь. Мені сподобалася ця ідея через те, що ми можемо допомогти діткам навчитися таких навичок і самі здобути якісь знання. Це завжди йде спілкування, і це нові друзі і хороші емоції. Добрими друзями вихованці реабілітаційного центру стали для Марії Левенець. Вона чи не кожного учасника майстер-класу знає на ім'я. Жінка долучається до майже всіх ініціатив реабілітаційного центру, які пов'язані з кулінарією. На цей раз вона надала для майстер-класів свою кулінарну студію. З такими дітками працюємо давно, ми дуже часто приймаємо участь в благодійних різних заходах. Минулий раз ми були в них в навчальному закладі, там проводили майстер-клас, розмальовували пряночки, також коли в Подолянах організовували, ми теж долучилися. Одним словом, для нас це не то, що близьке, ми просто дуже раді допомагати таким діткам. Кулінарний проєкт «Смакуємо по-особливому» – це підготовка до початку соціального підприємництва. Тернопільський обласний центр комплексної реабілітації спільно з Агенцією регіонального розвитку Тернопільської області розробили відповідний проєкт. Ініціатива – Центр розвитку соціального підприємництва, яку планують реалізувати на базі Центру реабілітації, стане початком пошуку себе для вихованців закладу. Завжди творення їжі, воно людей об'єднувало, споживання їжі, воно людей об'єднує. І фактично споживання їжі – це така найдоступніша для нас насолода. І ми через їжу намагаємося об'єднати наших дітей, через їжу намагаємося спокусити інших дітей так само до дружби, до співпраці, можливо, в майбутньому, до партнерства. Тобто це так чи інакше відкриває дорогу в майбутнє. Ми дуже тішимося, що вона та дорога цього разу така солодка. Триватиме проєкт «Смакуємо по-особливому» ще 2 тижні. Центр розвитку соціального підприємництва стартує у червні цього року. У Тернопільському обласному центрі комплексної реабілітації вже розпочали підготовку. До ініціативи закликають долучитися усіх небайдужих.